І знову до збірних. За півтори доби стартує Кубок Америки. Цього разу, окрім 10 збірних Південної Америки, є спеціально запрошені гості з Азії, збірні Японії та Катару. Турнір прийматиме Бразилія. Вона ж вважається головним фаворитом, і це попри травму Неймара. Головна зірка збірної континентальний чемпіонат пропустить. Але наскільки ж фантастичним є вибір гравців у Селесау, якщо виклики не отримали Марсело, Фабіньо, Дуглас Коста, Вінісіус і Лукас Моура. Маючи статус пентакампіонів на рідному континенті, збірна Бразилії далеко не найтитулованіша. Селесау вигравали Копу Америку 8 разів, тоді як Аргентина 14, а Уругвай 15. Востаннє Бразилія тріумфувала у 2007 році. Зараз у випадку невдачі з головного тренера Тіте можуть дорого спитати. Я вважаю Неймара одним з трьох найкращих гравців світу. Дуже прикро, що він пропустить домашній чемпіонат. Втім, у нас є ким його замінити. Це і Давід Нерес, який провів видатний сезон в Аяксі. Зліва в атаці може зіграти і Лукас Пакета. Ми маємо змогу вийти з двома форвардами – Фірміно і Жезушем. Чому б ні? Команда – це живий організм, який може змінюватися.